На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбєлиша вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Стоянка у дворі. Автомобілісти проти пішоходів. На чиєму боці правда? 60 років, а як нова? Ювілей Запорізької школи-інтернату номер 7. Повернулася, аби перемагати, стамбульські хроніки Ольги Сукач. Примхлива слава. Футболіст не зміг нікому віддати свої футболки. Скандал через автостоянку. Мешканці ОСББ, до якого входять два будинки на вулицях Бульвар Парковий та Незалежної України, розділились на два табори та влаштували сварку через те, що посеред двору облаштовують закритий паркувальний майданчик. Автомобілісти ідею будівництва підтримують, ось пішоходи категорично проти. Думки сторін та коментарі юриста слухала Кирина Цімко. Майданчик посеред двору огороджений стрічкою. Кілька днів тому тут почалось будівництво автостоянки. Одні мешканці підтримують цю ідею, інші категорично проти. На якому основанні от це все висить? А на якому основанні діти не повинні бігати? Це дитяча площадка. Не травмувалися. Це дитяча площадка, ребят. На майданчику вже встановлені стовпи, де будуть камери відеоспостереження і додаткове освітлення. Втім, це для машин обурюються мешканці, мовляв, про безпеку людей не подбали. Ще один спірний момент – огорожа навколо. Це ж в центрі двора, це ж не територія двора ограждається, а в центрі двора – тюрма. От для мене це асоціація такої. Втім, голова ОСББ каже, стоянка у дворі потрібна. Демонструє, як паркуються машини, коли ввечері всі вертаються додому. І на зеленій зоні, і навіть на дитячому майданчику. Доступ буде тільки лиш у жильців ОСББ. Путем внедрення сучасних технологій, сім-модулі, відкриття каліток, ворот, через путем внесения номера телефона собственника квартиры. Это реализовано во многих дворах. Такую идею дехто з мешканців підтримує, адже не раз вже їхнє майно було пошкоджено. Был один автомобиль там 3 года назад. Его вскрыли прямо у меня под окном, своровали аккумулятор, все внутренности там, все, что было, все забрали. Потом через год, наверное, я купил другой автомобиль, так же само поставил его на том же месте, мне его просто поцарапали. Спеціально, умишлено провели чим-то по всій машині. Що казати, днями з дитячого майданчику вкрали лавку, кажуть місцеві. Тож захистити власність вважають незайвим. Тим більше, що користуватися нею зможуть всі жителі ОСББ, переконує голова правління. Парковку строять самі жильці, своїми силами. Якщо немає можливості заплатити за матеріали заплатить другой. Але можна вийти фізично, допомогти. У тих, хто не бажає брати у цьому участь, є свої аргументи. Стоянка для машин не позволяє дитячій площадці знаходитися в цьому розстоянні. Тобто нету 50 метрів від цієї площадки, яку діти будуть гуляти. Втім, дозвіл на облаштування тут автостоянки є. План та відповідні документи надає голова ОСББ. Утвердили цю схему, що тут буде розполагатися паркувальний майданчик для жильців нашого міста. Вот ОСББ, а то будет детская зона и зеленая зона, детская площадка. Также на основании этого решения, вот решение 29 марта 2021 года. Все эти документы есть в открытом доступе на сайте мэрии. На основании этого документа был выдан дозвол номер 1060. Підписаний міським головою. Втім, багато хто цього дозволу не бачив. Документів також. Їх навіть не запрошували на збори, кажуть мешканці. Ізначально були зібрані підписи обманним путем. Ще где-то в апрелі, кінець марта. Собрання були пізньою ночью, як говориться, на лобному місці. Ось там от. Когда оно было? Многие люди работают, многие не в чате, не знают. Объявлений не было, автолюбителей собирали. Тож мешканці звернулись до поліції та планують писати до прокуратури. Це буде дієвим лише за умови, що підписи у документі за будівництво підроблені, кажуть юристи. Якщо потім буде експертизою встановлено, що підписи особисто належать особам, які скаржаться на те, що цих підписів там не було, то тоді суд не має підстав для визнання недійсним
наслідком цього рішення. Оскільки те, що людина не читала, що підписувала, це не може бути підставою для визнання цього рішення недійсним. Це майже неможливо довести. Найпростіший шлях, якщо дійсно переважна більшість мешканців цього будинку проти будівництва автостоянки, кажуть юристи, переобрати голову управління. Якщо з якихось причин звільнення голови неможливе, юристи радять звертатися до суду. Можна звертатись до суду із позовною заявою про визнання недійсним рішення загальних зборів співвласників і вже доводити в судовому порядку той факт, що рішення загальних зборів було прийнято без наявності кворуму, який необхідний згідно з законом. Лише в порядку цивільного судочинства суд може прийняти рішення про визнання недійсним рішення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, що матиме наслідком відповідно втрату чинності даним рішенням. Карина Тімко, Андрій Снісаренко, Олександр Булгаков, ТВ5. Поглянути на Хортицю по-новому. В межах великої реконструкції на оглядовому майданчику встановлять арт-об'єкт «Коло». Відкриття заплановане на 14 жовтня. За словами авторів проєкту, інсталяція висотою близько 7 метрів має максимально універсальну та досконалу форму, а також багато смислових значень. Наша головна ціль була іменно единстве создать вот эту вот смысловую нагрузку единства и целостности и покоя, которого вот сейчас вот нам так не хватает и которого мы так жаждем. Прежде всего этим объектом хотелось бы заставить людей начать думать о том, как они видят свое будущее, о том, как они видят свою жизнь, о том, как они видят дальнейшее развитие там нашей страны и мира. Коло буде стійким до зовнішніх факторів, адже велику металеву конструкцію виготовлять з кортенової сталі. Це некий спеціальний сплав, який не підвергається атмосферній корозії. Тобто, з часом цей метал він не портиться, там, не ламається, він становиться тільки красивіше, більше ржавіє і покривається такою спеціальною, так сказати, пленкою, которая его может, его долговечность может там длиться до там 50 лет и больше. Основу кола зроблять зі сталі метинови. Сто компанії з самого початку долучилась до створення концепції змін на Хортиці та її реалізації. Після встановлення кола почнуть роботи з його підсвічування. Хотілося б, щоб чоловік, піднявшись туди, делал фотографии, наслаждался видом, и мы специально разместили кольцо по отношению к восходу и исходу солнца, чтобы человек мог насладиться, так как курган, в принципе, дает возможность тебе видеть все, что происходит вокруг на 360 градусов, чтобы человек мог насладиться и восходом, и исходом солнца. Нова, сучасна та інтерактивна. Такою зараз є Запорізька санаторна школа-інтернат номер 7. В межах проєкту «Велике будівництво» заклад модернізували, що дало змогу 400 учням закладу навчатись по-новому. Сьогодні школа відзначає свій ювілей 60 років. До урочистостей колектив нагородили, а ті, в свою чергу, відповіли гостинністю та провели екскурсію закладом. Деталі в наступному сюжеті. У закладі приймають гостей. Сьогодні тут особливий день. Школа-інтернат номер 7 святкує свій 60-річний ювілей. За цей час зміни тільки на краще. Термомодернізація будівлі, сучасні аудиторії та обладнання. Керівництво закладу разом з представниками влади крокує коридором. Хто вам так красиво стіни? Наша художниця. Тут якраз 12 колон пори року. Вона зробила, і це чисто її виключна робота. Тобто нам це обійшлося в 12 тисяч гривень, всі ці стіни. Лише на фарбу і все. У межах програми президента «Велике будівництво» постійно осучаснюють заклад. Так виглядають класи у навчальній частині. У нас і до ковіду були одномісні парти. Ми, наші педагоги, прихильники одномісних парт і системи індивідуальності. Тут навчаються діти із затухаючими та малоактивними формами туберкульозу. Головна мета – відновлення їхнього здоров'я. Тут працює амбулаторія для медичної реабілітації, кабінет фізіотерапії з сучасним обладнанням. Для учнів з інклюзією також все передбачено, кажуть у закладі.
Пандуси в соответствии, да. Демонструють дитяче відділення. Тут 60 учнів. Окремою гордістю закладу є бібліотека, модернізована в інтерактивну зону з трьома залами та територією для відпочинку. Ми зробимо такий більш сучасний простір. В жодних програмах ми не приймали участь. Бібліотека також зроблена за рахунок обласної субвенції. Так виглядає хореографічна зала. У кабінеті лікувальної фізкультури – нові тренажери та спортивний інвентар. Всебічний розвиток дитини – першочергове завдання. Тож у закладі функціонує 10 гуртків. Мені подобається те, що тут багато кружків і є ЛФК. Я посвящаю КОБЗу. ЛФК і буду посвящати малювання. Футбол, акторське мистецтво, наукові гуртки, вибір чималий. Вихованню приділяють особливу увагу. Більшість педагогів – вищої категорії. Ми поздравляємо настоящих педагогів, настоящих преподавателів, настоящих учителів, які вміють заінтересувати, вложити в дитину, подарити те саме зерно росту, розвитку кожному дитину, який тут вчиться. Слова вітань з ювілеєм закладу лунають і зі сцени. Нагороджують колектив та дякують за розвиток школи. Для педагогів відзнака їхньої праці важлива. 25 років назад я прийшла сюди молодою дівчинкою, а зараз я вже вчитель з великої літери, можна так сказати. Я вчитель, який вдячна, що моя нагорода – це особлива. Але особлива не тільки для мене, а для всього нашого педколективу. Зупинятися на досягнутому у закладі не збираються. З наступного року планують перепрофілювати санаторну школу-інтернат в ліцей з пансіоном. Тут будуть більш поглиблені знання з математики, з англійської мови і з мистецтва. Ми бачимо свій уклон, ми в мистецтві, в нас працює заслужений артист України, народний художник України. Тому ми будемо розвивати дітей не тільки в навчанні, а й будемо виховувати їх естетичний смак. Тому чекаємо усіх дітей з Запорізької області на наступний рік до нас на навчання. Карина Тімко, Артем Герасимов, ТВ5. Азбуки нашого життя. У хабі платформа спільних дій підбили підсумки першого міського марафону «Сучасний педагог». Нагородили кращих працівників дошкільних закладів освіти. Події пророчили до Всеукраїнського дня дошкілля, які відзначатимуть 27 вересня. Про важливість професії, те, яким має бути сучасний педагог, далі у сюжеті. Перший міський марафон «Сучасний педагог» – це відкритий освітній простір для популяризації провідного педагогічного досвіду. У 5 номінаціях за звання кращих працівників дошкільної освіти змагались 80 учасників, з яких визначили 27 переможців. У нас все-таки педагоги в місті Запоріжжя креативні, творчі, це особливі люди, які підхід у них до виховання дітей дуже гарний, дуже якісний. І хотілося б напередодні Всесвітнього дня дошкілля побажати їм наснаги, здоров'я, творчих злетів, звичайно, ну, всього найкращого. Такі проєкти заохочують до розвитку, самовдосконалення педагогів та допомагають їм розкрити свій потенціал. Педагог – це одна із найповажніших професій. Да? А вихователь дошкільного закладу – це не просто педагог, це цей педагог, який вкладає в дитину самі ази. Це фундамент, це ази і буки всього нашого з вами життя. Перемогу у номінації «Інструктор-новатор з фізичної культури» отримала Вікторія Генчева. Вона у професії вже майже 20 років. Розробила альтернативний вид рухової активності для дітлахів – фізкультурні ранки різнокольорової піраміди. Це не просто завчені комплекси, фізкультурні комплекси – це такий вид рухової активності, де діти діють за своїм власним бажанням, за своїм станом здоров'я, за своїм відчуттям, де розвивається їх когнітивний спектр, де емоційний спектр розвивається і таким чином налаштовується на весь день. Сучасний педагог має відходити від застарілих практик, будувати довірчі відносини з дітьми, запевняють фахівці і відзначають важливість проведення таких освітніх проєктів. Стимулює це, мотивує. І знаєте, на якомусь етапі ти зіштовхуєшся з тим, що постає питання, чи потрібно воно комусь іще, крім тебе.
І коли бачиш признання таке, то розумієш, що да, потрібно, і це все не марно витрачений час. А я сподіваюся, що цим будуть користуватися і що це буде корисно для суспільства. У платформі спільних дій запевняють, готові підтримувати освітні проєкти і надалі. Твердо віримо, що говорити об устойчивому розвитті регіону і країни невозможно, якщо всі зусилля не приложити для того, щоб розвивати образування. Тому в цьому році особливо багато образовательних проєктів і ініціатив реалізовано у нас в платформі і для учителів, і для преподавателів, для студентів, для школьниць, от сьогодні для дитячих садиків. І ми і далі будемо підтримувати такі ініціативи, тому що це наше спільне діло – зробити щось важливе сьогодні для розвитку образування, щоб у молоді було багато перспектив розвивати нашу країну. Ксенія Клещенко, Олександр Гоц, ТВ5. Як поєднати книжку і відео та малюнок назавжди? Про це та інше далі у нашому випуску. Навчання токарів – тільки необхідна теорія і багато практики. Життя різноманітне, але важливі його миттєвості. Фотовиставка у бібліотеці. Мета – перемога на Кубку світу. Спортсменка із Мелітополя мріє стати кращою у мас-реслінгу. У Месі такого не було. Як фанати проігнорували спортсмена? Незабаром запорізькі підприємства не матимуть дефіциту кваліфікованих верстатників широкого профілю. Цього тижня учасники сумісного проєкту Центру кар'єри Метінвест та обласного центру зайнятості приступили до навчання. Нову професію здобувають на базі машинобудівного вищого професійного училища. Про переваги програми та як відбувається процес навчання – далі у сюжеті. Безкоштовне навчання, гарантоване працевлаштування на підприємствах Метінвесту, гідна зарплата та виплати від центру зайнятості – це новий проєкт для здобуття затребуваної сьогодні професії верстатника. Ця програма дає можливість підготовити фахівців, які мають одразу декілька напрямків. Це токарні роботи, фрезерні роботи, штифувальні роботи і станочники широкого профілю, які мають можливість уже в нас, в нашому навчальному закладі, спробувати силовим програмам керуванням попрацювати. Навчання триватиме 3 місяці. Опановуватимуть спеціальність за дуальною системою, де особливу увагу приділяють практиці. Вона складає 70% від загального курсу. З теоретичної бази виділили лише профільні дисципліни. Читання креслень, технологія верстатних робіт, технологія шліфувальних робіт, технологія токарних робіт, фрезерувальних робіт, а також охорона праці, матеріалознавства та інші дисципліни. До змісту компетенції з охорони праці відносяться такі питання, як охорона праці в галузі, основи електробезпеки, основи пожежної безпеки, виробнича санітарія та надання долікарської першої медичної допомоги. За статистикою Центру зайнятості, наразі існує велика потреба саме у виробничих професіях, особливо у верстатниках. Це дуже цікаво, там, обробка металу, вироби деталей, воно потрібне для країни, тому вирішив здобути нову професію. Завжди є робота. Деталі завжди ламаються, завжди їх треба робити, щось підстраювати. Майбутні верстатники налаштовані оптимістично. Зараз вчимося тільки 4 дні, ще як з таковими складностями ми не сталкувалися, але в дальнейшому, я думаю, буде це все нами покорено. Учителя хороші, преподаватели хороші, тобто все нам об'ясняють, все досконально, все нам говорять, все показують. Тобто, дуже хороший колектив учителів. Самі ж викладачі також відзначають перші успіхи своїх нових студентів. У нас заняття було обробка зовнішніх циліндричних торцевих поверхонь. Це в нас тільки другий сьогодні урок по практиці. Вони ще самі не працювали за верстатами. Але хлопці кмітливі, бачу, що в них виходить. Мета наша – навчити їх працювати на сучасному обладнанні. Для майбутніх працівників будуть створені усі необхідні умови для комфортного навчання і праці, запевняють у Центрі кар'єри Метінвест. Зокрема, учасникам програми з інших місць надають місце у гуртожитку. Розпространяється повністю соцпакет, МЗОТ, загружаємо роботи. Вот. И создаем условия для дальнейшего профессионального развития. То есть при желании мы организовываем уже внутри, как для работника, курсы повышения квалификации там, с 3 на 4. То есть мы дальше уже готовы еще дальше инвестировать уже в персонал для того, чтобы получить необходимое
качество и объемы выполняемых работ. Ксения Клещенко, Олександр Гоц, ТВ5. Миттєвості, що отримали фото життя. У міській бібліотеці Комунарського району відкрилася виставка Ірини Дорогокуплі. У своїх роботах дівчина показує різні моменти, які вирішила закарбувати не лише у пам'яті. Природні міські пейзажі, портрети, концептуальні світлини і макрооб'єкти. Кожне фото має свою історію і задумку. Окрема любов авторки – це чорнобілі роботи. На експозиції вже побували мої колеги. У Запоріжжі триває серія заходів, присвячених Всеукраїнському дню бібліотек. Фотовиставка миттєвості Ірини Дорогокуплі запрацювала у бібліотеці на вулиці Ситова. Тут зібрані світлини зроблені за різних часів. А розпочався творчий шлях фотографині ще у 2009-му. Я тоді пішла на перші свої курси, тому що дуже хотіла навчитися професійно знімати. І з цього моменту я почала знімати. Експериментували, знімали різну природу і людей, ну все підряд. А більш такий професійний в мене шлях почався у 2015 році, коли я вже потрапила до Запорізького фотоклубу. Природа і міські пейзажі відзняті у Запоріжжі під час численних мандрів. Макрозйомка, серія концептуальних знімків. Ірина представила різні роботи, серед них і чорно-білі світлини. Іноді відсутність кольору є виграшним прийомом. Колір іноді відволікає. Наприклад, якщо якийсь концептуальний сюжет і як буде колір, він буде відволікати. І чорно-біле – це світло і тінь, воно суть показує більше. І тому вони класичні фотографії, вони поза часом, і тому ну, якісь вони стильні. Тому що колір, він має моду. І постійно обробка змінюється. У такому стилі зроблена і найулюбленіша робота авторки. Її називає символічною. В мій день народження прилетів птах і стучав до мене у вікно, поки я не відкрила і не хотів летіти. Ну, я вирішила його сфотографувати. У мене багато кадрів, але це найкраще. Тут такі крила, розмах, мені дуже подобається. І ця пташка, вона зі мною ночувала. Це фото теж, воно таке знакове, сімейне, тепле, таке. Приклад для всіх, я вважаю. Все це є миттєвості, раптові чи ні, але вони зберігають у собі особливі спогади і завдання фотографа, аби глядач теж міг відчути кожен момент. Виставка – це в нас така перша, така урочиста, дуже гарна, дуже красива. І ми не одразу змогли, як задумали, її відкрити. Нарешті вона сьогодні відкрилася. Мені дуже подобаються портрети. Там є в тому залі портрет, який ми поставили на перше місце, який так зазиває людей. Він мене надихає, коли я бачу очі тієї дівчини. Робота виставки у бібліотеці триватиме протягом місяця. Марія Маркелян, Костянтин Грушко, ТВ5. У Запоріжжі презентували книжку Стасі Клюфа «Сподих мандрів». Це особиста історія письменниці про подорож в Азію на цілих 435 днів. Дівчина разом із чоловіком відвідала 6 країн – Непал, Лаос, Камбоджу, Індонезію, М'янму і Туреччину. Під час подорожі Стася вела щоденник, записувала свої відкриття та переживання. А коли його перечитала, то зрозуміла, що це може бути цікавим для інших. Мандри – це така річ, яка цікава всім. Тим, хто подорожує. Для мене було цінно зафіксувати, вловити оцей стан свободи цієї подорожі, того, як подорож впливає на мене, та? От така тривала подорож впливає. І тому я це все записувала в момент відкриття якогось або цінного усвідомлення. Ця книжка, каже авторка, справжній провідник у світ подорожей та мрій. З її сторінок ви зможете відчути подих мандрів у прямому сенсі цього слова, адже посилять ваші враження фото та відео, зняті під час поїздок, які можна придивитись за допомогою QR-кодів, що є у виданні. Ніби ті самі міста, але крізь мою призму вони будуть висвітлені по-іншому. Ось і та тому навіть ті люди, які бували в цих країнах, їм теж буде цікаво прочитати. Сонячне різнобарв'я. У Бердянському художньому музеї імені Ісаака Бродського відкрилась виставка арт-текстилю. Тут не тільки можна було подивитися роботи сучасних майстрів, а й стати свідком процесу створення творів мистецтва. Бачите, патичок вже пофарбувався. І він вже ніколи не відмиється. Так, як і тканина. Все натуральне фарбується моментально.
Тому важливо, щоб була тканина натуральною. Майстер-клас художнього фарбування тканини проводить Ольга Луковська, мисткиня зі Львова. Вона та ще 4 її колеги з України та Польщі привезли до Бердянська кілька своїх робіт. Насправді текстильним мистецтвом у Львові і взагалі на Заході, як України, так і в Європі, займається дуже багато людей, тому що такий напрямок надзвичайно приємний і зручний, тому що на тканині можна це саме намалювати, що і на полотні, і не треба обрамляти, можна просто підвішати, можна зробити дизайнерську річ, тому що тканини, вони такі є, що можна вільний розпис зробити і вшити собі сукню або шалик якийсь, а можна і повішати, отак, як ви зараз бачите, повішати в експозиції, і це вже є чудовий твір мистецтва. Виставка «Сонячне різнобарв'я» та майстер-клас від художниць зі Львова та Кракова відбувається в межах українсько-польського проєкту «Схід-Захід без кордонів». Кураторка Марта Брах відзначає, незважаючи на те, що художники живуть в різних країнах, на мистецтві це не позначається жодним чином. Немає різниці абсолютно. І дуже часто є спільні проєкти, де навчаються і взагалі малюють та збираються на мистецьких резиденціях художники України, Польщі і так само європейські художники. Картини пишуть різні люди своїм індивідуальним стилем. Але абсолютно немає різниці, малював картину українець чи поляк, чи представник іншої країни Європи. Одним зі співорганізаторів українсько-польського проєкту став Бердянський державний педагогічний університет. Завдяки науковцям закладу сучасний арт-текстиль відомих художників можна не тільки побачити у курортному місті, а й власноруч спробувати себе у ролі митця. По-перше, ми хочемо познайомити наших мешканців Бердянська з тим мистецтвом, яке є на заході України і в Польщі. Познайомити з творами наших колег зі Львова, з Кракова. І найголовніше, це, напевно, залучити молодь до творчості, ознайомити їх, перш за все, і показати, що це можна творити і власними руками. Ознайомитися з яскравими роботами мисткінь можна в Бердянському художньому музеї протягом місяця. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Повернулося, аби перемагати. У Стамбулі відбувся чемпіонат Європи та другий етап Кубка світу з мас-реслінгу. Україну представили три атлети з Запорізької області. Серед них і Ольга Сукач із Мелітополя. Спортсменка 2 роки не виступала на міжнародній арені. Спочатку через травму, потім через пандемію. Яким видалося повернення на міжнародну арену, знає Микола Замирайло. Мас-реслінг – один із видів безконтактного єдиноборства, де для перемоги треба вирвати палицю з рук суперника або ж перетягнути його на свій бік. У світі цей вид спорту досить швидко розвивається. Щорічно відбуваються чемпіонати і кубки Європи та світу. В Україні та, зокрема, у Запорізькій області мас-реслери також є. Наприклад, мелітопольчанка Ольга Сукач. У минулому пауерліфтерка, а нині дворазова чемпіонка України, чемпіонка Європи 2016 року та срібна призерка загального заліку Кубка світу 2019 року з мас-реслінгу. На максимумі своїх сил та можливостей спортсменка підійшла до світового форуму, але втрутилася пандемія. Она на данный момент первый номер своей весовой категории в мире. Она это подтвердила на финале Кубка мира в Польше в 2019 году. Но в связи со всеми карантинными ограничениями и локдаунами в 2020 году, к сожалению, чемпионат мира отменили. Поэтому пришлось вот ждать почти 1,5 года, чтобы приехать и в очередной раз подтвердить свой статус. Доводити свій статус після дворічної паузи довелося одразу на 2 форумах. Чемпіонаті Європи з мас-реслінгу і на 2-му етапі Кубка світу у Стамбулі. Результатом останнього спортсменка з Мелітополя поділилася зі своїми підписниками в Інстаграм. Я стала чемпіонкою 2-го етапу Кубка світу. Ура! Дякую всім рідним та близьким за теплі слова та привітання. На першості Європи Ольга Сукач дійшла до фіналу вагової категорії 75 кілограмів, де здолала спортсменку з Росії Світлану Тихонову, яка була важча за неї майже вдвічі. Ця перемога зробила мелітопольчанку абсолютною чемпіонкою Європи з мас-реслінгу. Конкуренцію відчувала, але складно теж було. Але я готувалась довгое время, поэтому все прошло, как планировала. У нас есть план тренировок и подсобные упражнения, специальный блок. Мы занимаемся, у нас есть спарринги, то есть все тренирует, все объясняет тренер. Есть тактика определенная, каждой спортсменке отдельно, поэтому с каждым по-разному, то есть смотря какая спортсменка.
Після дворічної перерви без виступів через травму спини, а потім і пандемію, Ольга Сукач тріумфально повернулася і нагадала всьому світу, що саме вона номер один у ваговій категорії до 75 кілограмів. Чи вдасться це довести у фіналі Кубка світу за 2 місяці, дізнаємося. Микола Замирайло, ТВ5. Багато хто з нас вважає себе досить важливою персоною у цьому світі, але іноді це помилкова думка. Одноклубник українця Руслана Малиновського, нідерландець Мартен Дерон, підтримує статус головного гумориста у таборі «Аталанти». На відео футболіст обіцяє трьом першим покупцям, які завітають у фаншоп клубу за футболкою Дерона, підписати її і навіть заплатити за неї. Після кількагодинного очікування ніхто так і не прийшов. Самоіронію Мартен продовжив підписом до відео. Б'юсь об заклад, Месі ніколи з цим не стикався. Наразі це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних нам.